43-я позачергова сесія Вінницької обласної ради відбувається в онлайн-режимі. У ній беруть участь 63 депутати з 84. 14 реєструються у залі, 49 голосуватимуть через відеозв'язок. Шановні колеги, я буду називати ваші прізвища, ви будете озвучувати своє рішення – за, проти, утрималися. Закон про місцеве самоврядування вніс зміни, що під час карантину можливо проводити сесії відеоконференції. Два тижні готувалися до цього пленарного засідання. Ми обзванюємо в апарат всіх депутатів, допомагав їм від'єднуватися, допомагав технічно для того, щоб було воно пройшло на нормальному рівні. На порядку денному два питання. Другим розглядають розподіл залишку грошей і субвенцій за минулий рік. Найбільше виділили для сфери охорони здоров'я – це понад 117 мільйонів гривень. З них, зокрема, 30 мільйонів на телемедицину, 63 мільйони – на закупівлю службових автомобілів, 230 тисяч гривень піде на дезінфекцію транспорту, яким довозять медиків. Додатково виділили 3,7 мільйона гривень на боротьбу з COVID-19. Зарезервували 18,5 мільйонів гривень. У вівторок відбулася бюджетна комісія, розпорядженням голови адміністрації ми виділили 3 мільйони гривень на заробітну плату працівникам нашим, які безпосередньо приймають участь обласна дитяча інфекційна лікарня і станція швидкої допомоги, яка виїжджає на виклики і спілкується з людьми або потенційно зараженими, або зараженими коронавірусом. Додаткове фінансування виділили на ремонт доріг більше 68 мільйонів гривень, освіта – 23 мільйони. Найменше отримала сфера культури – 300 тисяч гривень. За таке рішення проголосували 58 депутатів. Загалом онлайн-сесія тривала з 10 ранку до 13 години. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.